Безпечне свято, спокійне свято. Напередодні Великодня рятувальники разом з поліцейськими проводять традиційні рейди по місцям проведення богослужінь. Зі священнослужителями і парафіянами проводяться роз'яснювальні бесіди на предмет протипожежної безпеки. Нагадують і про не менш актуальні в період пандемії карантинні заходи обережності. Церква завжди заботиться о том, чтобы присутствие людей, такой массы людей в храмах, либо рядом с храмами, всегда было безопасным. И в содействии с службой по чрезвычайным ситуациям, с национальной полицией принимаются меры по профилактике, по соблюдению всех необходимых мероприятий, направленных на безопасность пребывания всех людей, находящихся в храме. Перед Великоднем Державна служба з надзвичайних ситуацій України в Одеській області проводить обстеження храмів, в яких будуть проводитись богослужіння перед на свято. Під час проведення обстежень ми основну увагу звертаємо на шляхи евакуації, на стан електрообладнання і електромережі, а також на первинні засоби пожежогасіння. Зі священнослужителями ми проводимо протипожежні інструктажі. З прихожанами ми проводимо бесіди щодо дотримання правил пожежної безпеки під час богослужінь. А також відпрацьовуємо навики, як використовувати первинні засоби пожежогасіння.